За інформацією інтернет-видання LBUA, президент України Петро Порошенко, спираючись на дані Головного управління розвідки, заявив, що Росія вивела більшу частину своїх військ з території України. Цитата. За останніми даними, 70% російських воєнних виведено за межі українського кордону. І це ще одна надія на те, що мирні ініціативи мають гарну перспективу. Кінець цитати. Нагадаємо, 6 вересня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оцінив воєнний контингент саме Російської Федерації на території України 4-7 тисяч людей. Тож бойовиків на території України ще велика кількість. У Донецьку ситуація ще досі напружена. Всю ніч з 9 на 10 вересня були чутні звуки залпів та автоматних черг. У результаті попадання снаряду зруйнований будинок та частина поліклініки номер 18. Тут постраждала жінка. Представники ДНР намагаються захопити Донецький аеропорт, де зараз знаходяться українські армійці. Весь день там чутно вибухи, відбуваються бої. Але, як повідомляють у штабі АТО, аеропорт залишається під контролем українських армійців. А ось таким став сьогодні Донецький аеропорт. У боях під Іловайськом загинуло більше, ніж 200 людей. Про це заявив генпрокурор України Віталій Ярема. А тіла 9 солдат знайшли вбитими із слідами катування. Про це свідчать зв'язані руки, відрізані кінцівки. Медична експертиза довела, що все це було зроблено, доки люди були ще живі.